З 8-ї години ранку невідомі люди в уніформі, в балаклавах, з автоматами перекрили вхід в торгівельний центр. Для мене це така сама несподіванка, як і для всіх працівників. Ні протокола обшуку, ні підстави для проведення обшуку, ні посвідчення пред'явлено не було. Люди з чорними мішками, 4 чи 5 чорних мішків на плечах, спустилися через сходи торгового центру, сіли в мікроавтобус з номерами приналежності до поліції.